обговорили з комісією, що здійснює регулювання на ринку цінних паперів, тому що там вони займаються регулюванням цих фінансових інструментів, і те самий ринок дериватив та фінансових інструментів – це більше їхні повноваження. З того, що зараз вже зроблено, ми напрацьовуємо певні можливість розвитку певних інструментів з українською енергетичною біржею, оскільки вони так дуже інтенсивно працюють в цьому ринку. Тому мене радує, я послухала сьогодні всіх, мене радує, що ми не стоїмо на місці, але говорити те, яку ми модель оберемо, можливо, до кінця року і почнемо впроваджувати це законодавство, поки досить складно, але ми маємо обрати з урахуванням досвіду інших країн найкращу модель, яка дасть найкращий результат для наших кінцевих споживачів. Дякую, пані Ольго. Іноді не сказати означає не менше, ніж сказати. І ми, я гадаю, оцінюємо те, що поспіху немає, а є наполеглива і планомірна робота. Зараз я якраз надаю слово Артему Компану, голові Ассоціації постачальників енергоресурсів. Добрий день, уважаємі колеги. Спасибо, що пригласили на дане мероприятие. Тематика на самом деле очень сложная. Мы принимали непосредственно очень большое участие как ассоциация в публичных обсуждениях в 2019 году, в декабре, когда лицензировался оператор новый, новая компания, и мы задавали очень много вопросов, которые касались и тарифа, который был, и толерантности, которая участвовала. И хотелось бы что отметить, самое главное. Мы непосредственно как ассоциация, которая представляет интересы поставщиков, сталкиваемся с массой обращений со стороны наших членов о том, что та система балансирования, которая есть, она не то что несовершенна, она на сегодняшний день губительна для поставщиков и для развития рынка в целом как такового. Почему? Объясню. Потому что мы, к сожалению, не учитываем практики европейских коллег, и вот Станислав четко, наверное, дал понятие, определение, как это может быть, и как, наверное, отчасти должно быть у нас, но, к сожалению, у нас все немножко наоборот, и мы придумываем свою какую-то украинскую модель, которая, на наш взгляд, будет идеальной, но почему-то она заводит в убытки и дальнейшие какие-то проблемы со списаниями, каких-то астрономических цифр, как в рынке электрики, так и в рынке газа и тепла. На сегодня это задолженность там порядка уже 300 миллиардов гривен в целом по коммунальным услугам. Какая проблема есть для нас, как для поставщиков? Та система балансировки суточная, которая работает, не позволяет нам никоим образом как-то отреагировать на те небалансы, которые у нас возникают. Оператор, наш взгляд, который сейчас выполняет двойственную функцию как оператора рынка и обычного транзитера газа и транспортировщика, для нас это, наверное, неправильно, и мы считаем, что эта функция должна быть разделена. Должен быть отдельно независимый оператор рынка и отдельно транспортировщик. Что происходит сейчас для нас, как для поставщиков? Мы получаем данные с платформы о своих фактических цифрах, аллокации, которая ответственность за которую несет оператор ГТСУ, планируем свои номинации, и у нас возникают какие-то оперативные небалансы, которые мы не имеем возможности оперативно закрывать. Я запрошую до слова Андрія Низовця, голову Ассоциации газовых трейдеров Украины. А прошу пана Артема, коли буде все порядку, дати слово. Пане Андрію, будь ласка. Доброго дня. Дійсно, ми бачимо різні погляди на одну і ту ж саму ситуацію стосовно балансування. Стосовно того, яким чином це відбувається на споживачах України, то все дуже просто. У нас за балансування де-факто завжди сплачує споживач. І погане в цій ситуації те, що починаючи з 19 січня цього року, послуги балансування де-факто в нашій країні надає Нафтогаз. Тому що, виходячи з умов кодексу,
було проведено тендер. І з 19 січня «Нафтогаз», вигравши цей тендер, в якому було два учасники, враховує тепер, кожен з учасників ринку має враховувати маржу «Нафтогазу», яка складає від 1800 до практично зараз 2000 гривень уже. Відповідно, виникає парадоксальна ситуація, коли один з учасників ринку може себе балансувати практично в нуль, всі інші мають враховувати навіть при 3-відсотковому толеренсі, за який ми теж, проти якого ми теж виступали, і з яким ми теж боролися, але знов-таки ніхто нікого не почув на обговоренні в регуляторі. Навіть враховуючи, що у тебе є попадання в цей 3-відсотковий толеранс, ти все одно продаєш газ дешевше ринку, і ти все одно купуєш набагато дорожче ринку, враховуючи те, що послуги балансування надає не ОГТСУ, а їх де-факто надає «Нафтогаз України». Притому при розбалансах у самого «Нафтогазу» він фактично їх собі ж сам і закриває, враховуючи даний договір. Всі слова очільників нашого оператора газотранспортної системи стосовно проблем з прийняттям змін до законодавства, їх неможливості вийти на біржу для встановлення чіткої ціни маржинальної для балансування, вони виявилися лише словами. Оскільки законодавство помінене, а за 4 місяці, ну, де-факто вже 4 місяці цього року, ми не бачимо ніяких зрушень стосовно їх виходу на біржу для того, щоб ціна балансування визначалася саме ринковими механізмами. Замість цього було впроваджено цей тендер, відповідно, послуги балансування через «Нафтогаз», і всі учасники ринку платять, відповідно, за оці дії. Стосовно, знов-таки, була дуже слушна думка, що цін на ринку не може бути декілька. У нас фактично є ринкова ціна газу, яка змінюється кожного дня. Вона визначається двосторонніми угодами між постачальниками, біржовими угодами між постачальниками. А є ціна балансування, яка відірвана від ринку. Буквально, от, якщо є бажання, я зараз можу продемонструвати ринкову ціну, верніше, ціну балансування. Зараз увімкну демонстрацію екрана. Будь ласка. І ви всі побачите оцю різницю, яка є між ціною продажу надлишків і ціною придбання. А скажу вам більше, на вчорашній день, якщо ви вийшли за толеренс 5%, ви продаєте ОГТСУ, ну а де-факто «Нафтогазу» по ціні 7400 з копійками, а якщо у вас дефіцит, ви його придбуваєте за ціною вище 13, ну практично 13,5 тисяч гривень. Враховуючи те, що в нас прогнозна служба працює досить погано, я маю на увазі по країні, навіть якщо ти 100% працюєш зі своїми споживачами, працювати з нульовим небалансом – це нереально. Це підтвердять всі учасники ринку. Вкладатися в 3% можливо лише для дуже крупних постачальників, які мають величезну клієнтську базу. Реальний відсоток небалансу – це 5-7, це якщо працювати дійсно зі своїми споживачами, так як працюють всі добросовісні постачальники. І при тому, навіть у цій ситуації, ти будеш продавати газ, ну, в кращому випадку, по 8300, а купувати його по 12300. Це при ринковій ціні там, в 9 з невеликим. 9300-9200 зараз на нинішній момент. Тобто в будь-якому разі ти свої небаланси будеш покривати за зовсім іншими тарифами. Відповідно, ти або йдеш до свого споживача з абсолютно неринковою ціною, якщо він не платить тобі за небаланс, або якщо він за них платить, то знов-таки цей споживач платить неринкову ціну. Через те, що у нас є декілька цін знов-таки всередині країни. Тому як на мене, ситуація має вирішуватися і досить серйозно, тому що
балансування має бути або, або стосовно виходу на біржу і купівлі ресурсу на рівних з усіма іншими учасниками, або дійсно це має бути окремий, абсолютно незалежний оператор балансування, який буде рівно віддалений від усіх учасників ринку, буде дійсно займатися лише балансуванням. Третій момент, от який я хотів сказати. Якщо ми подивимося, наскільки дійсно надавалися фізично послуги балансування, то тут теж дуже багато питань. Тому що, виходячи з цифр, які нам надавалися на початку, коли лише запроваджувалося щодо балансування, це були там і до мільярда кубічних метрів на місяць, то останнім часом ці цифри зменшилися, ну якщо брати січень 2021 року, до 7 мільйонів кубічних метрів на місяць. Питання, а кошти, які сплачуються учасниками ринку за так звані послуги балансування, це що? І чому вони мають сплачуватися, якщо реальний фізичний дисбаланс всієї газотранспортної системи за січень місяць складав всього 7,7 мільйони кубічних метрів. Знов-таки питання до того ж самого оператора стосовно штучних небалансів, які виникали на ринку влітку. Чому вони були допущені? Чому їх підтверджували номінації учасників ринку, яких, в яких не було реальних обсягів? І чому їх перестали підтверджувати, хоча змін законодавства не було? Ми задавали ці всі питання в НКРЄ, на ці всі питання відповіді від оператора не було. Ці всі запитання, як вода в пісок, просто пішли у регулятора. А та ж сама ситуація змін ціни маржинальної січня 2020 року. Учасники ринку вигравали суди, причому і апеляційні. Чим це все закінчилося? Оператор просто покарав таких учасників ринку штрафними санкціями, вказавши на те, що портфоліо постачальника не було збалансоване. В той же час абсолютно аналогічна ситуація стосовно перевірки Нафтогазу і незбалансованості його портфоліо абсолютно нічим не закінчилося. Тобто тут є неупередженість. Є питання до неупередженості взагалі нашого регулятора, до його рівних відносин з усіма учасниками ринку. От ці питання, які виникають, і це робота в, стосовно балансування реальних учасників ринку. От вам, ми ділимося досвідом. Знов-таки, всі збитки постачальників, які виникають в результаті фактично боротьби з державними організаціями, вони в будь-якому разі все одно перекладаються на плечі споживачів. Тому треба дійсно серйозний зважений підхід з усіх сторін, і в тому числі враховуючи учасників ринку, які дійсно працюють, скажімо, на останній милі з своїми споживачами. Хто, як не вони, знає дійсно проблематику і нюанси, які виникають при постачанні газу саме споживачам. Я беру і непобутових споживачів ринок, яких давним-давно сформувався, і ринок постачання населення, в якому там теж дуже багато нюансів, зв'язаних в тому числі з балансуванням теж. Тому дякую. Я думаю, що ми дійсно, якщо буде бажання у регулятора розпочати і продовжити справжній реальний діалог, а не сховатися за ширмами. Ми тільки за. Дякую, пане Андрію. Пролунали знову запитання. Нагадаю, що Станіслав Казба починав у нас з того, що ставили запитання, і саме в процесі обговорення знаходимо відповіді. Артем Компан полагодив проблеми інтернету. Пане Артем, будь ласка. Извините, технический сбой произошел. Я буду краток, очень много уже коллеги сказали. Хочу лишь сказать, что первое, регулятор должен четко принять для себя правильное решение, какая роль должна быть оператора. На наш взгляд, это должен быть, повторюсь, независимый оператор рынка, как есть в Европе. Не нужно изобретать какую-то свою реальность.
можно посмотреть на европейский опыт, взять лучшее и сделать так, как это должно быть, так, как это есть в других цивилизованных рынках. И каждый должен заниматься своей работой. Транспортировщик должен заниматься транспортировкой, а оператор должен заниматься сведением баланса. То, что происходит сейчас в балансировке, не дает возможности никаким образом поставщикам балансировать свой портфель и оперативно выкупать те небалансы, которые есть в рынке. Ну, на наш взгляд, первая роль оператора – это оповестить поставщиков о том, что у них возникает небаланс, и дать возможность сбалансировать свой портфель. Балансировка – это крайняя мера, которая должна быть как тот инструмент, который в случае, если я как поставщик не нашел ресурса в рынке, я обратился к оператору, и у него всегда есть ресурсы, я сбалансировался. Но покупать балансировку в два раза дороже от того, что покупает оператор сейчас позитивный небаланс, но, наверное, это не то, что неправильно, это противоречит логике и здравому смыслу. По сути, оператор наживается на поставщиках и на конечных потребителях, заводя себе какие-то сверхприбыля от балансировки. И ключевой вопрос – кто-то попал в позитивный небаланс, кто-то попал в негативный небаланс. По сути, оператор и не выполнил никакую функцию. Баланс страны в нуле остался. Просто на ком-то он заработал на том, что продал в два раза дороже, а кого-то сбалансировал в убыток, потому что выкупил ресурс в два раза дешевле. Такого быть не то, что не должно. Это противоречит здравому смыслу. И мы считаем, что помимо того, что у нас есть зверские цифры по толерансу и надбавки к цене, у нас еще и нет возможности самих себя балансировать. Но это ужас для рынка и для цивилизованного подхода в рынке. Поэтому правильным бы было, чтобы оператор оповещал участников, и участники могли выкупать этот небаланс в рынке и сами себя балансировать по рыночной цене. И второй момент – это то, что я завожу номинацию, показываю факт, я не могу по факту, по суткам определить реальность своего портфеля. Он в минусе или в плюсе. Я могу идти всегда в нуле, но в конце месяца мне прилетает письмо счастья от оператора, что уважаемый поставщик, мы сверились по факту, и у вас позитивный или негативный небаланс. И у меня уже нет не то, что шанса сбалансироваться, мне просто ставят перед фактом, какую сумму я должен заплатить дополнительно за газ, который я выкупил у оператора, или какую сумму убытка я понес за то, что оператор у меня выкупил этот газ с дисконтом. Но это не рынок, это уничтожение рыночных принципов и механизмов. Дальше возникает колоссальный вопрос, а все-таки на основании чего нас вообще балансирует оператор, если только лишь недавно он заключил балансирующий договор. То есть нам непонятно вообще, на основании чего он нам оказывал эту услугу в 2020 году. И хотелось бы обратиться не только к нашему регулятору. Мы со своей стороны будем обращаться и в Energy Community с просьбой разобраться о том, какие услуги нам действительно оказывались, какая стоимость затрат была реальная у оператора на эту услугу и почему оператор заработал какую-то сверхприбыль, а мы по нашим расчетам понимаем, что он заработал прибыль на балансировке, чего он не имел права делать, она возникла. Поэтому для нас есть очень много вопросов, и мы хотели бы действительно с НКРЭ и КП вступить в какой-то диалог и в дискуссию, чтобы нас, как участников рынка, послушали и все-таки поддержали, и рынок заработал в нормальном режиме, а не в режиме удовлетворения интересов сугубо одной стороны в виде оператора ГТС. Дякую, пане Артеме. Ми маємо вже переходити до закінчення нашої роботи, до підсумків. І надаю слово для підсумку підсумків Станіславу Казді, котрий починав нашу дискусію, і котрий тоді тонко зауважив, ну тут щось в Україні пішло
не тим порядком. Прошу, пане Станіславе. Я тщательно слушал всех участников сегодняшней дискуссии. Еще раз хочу повторить, что вот понимаю, что этот процесс в Украине только что начался. Может быть, это уже два года назад, но на самом деле сама процедура внедрения суточного балансирования и ввода независимого оператора – это сложная, длинная работа. Я думаю, что большинство из того, что было сказано, это в принципе правда. Что большинство проблем, которые возникают в рамках суточного балансирования в Украине, они за счет того, что рынок сам по себе еще не работает правильно. У него есть еще какие-то свои детские болезни, и есть некоторые моменты, которые не работают, скажем, согласно здравому смыслу. Еще раз хочу подчеркнуть, что, возвращаясь к названию нашей сегодняшней дискуссии, что не надо связывать прогноз, даже номинацию с балансировкой, с реальным разбалансом. Потому что в нормально работающем рынке нет никакой связки между прогнозом и реальным разбалансом. Потому что при правильно поставленных или внедренных правилах рынок способен сбалансировать сам себя даже без участия оператора рынка. Так что с моей точки зрения, то, что важно для Украины, сделать систему балансировки более простую, более прозрачную. Основная роль, которую я вижу на стороне власти в Украине, не только НКРЕ, а и, там, скажем, правительства, министерства и так дальше, это реально помочь оператору рынка стать независимым от всех остальных участников. И для того, чтобы получить в конце концов, правильный подход к балансировке, очень важно, чтобы появился всем доступный газовый ресурс по нерегулированной цене с минимальной добавкой цены за услугу балансировки. Если это начнет работать, рынок сам по себе сработает, и таким образом вообще уйдет дискуссия по темам изменения цены задним числом, какие-то виртуальные манипуляции и так дальше. Так что я уверен в том, что само решение, оно на самом деле несложное. Тут, в принципе, нужно мужество для того, чтобы принять те решения, которые нужны. И я думаю, что если тут встретимся через год, то мы можем через год спокойно сказать, что все хорошо, если этим вопросом серьезно заняться и поставить правильно точки и ударения в правильных местах, так, чтобы система балансировки или балансирования стала, еще раз повторяю, более простой, более прозрачной и не так болезненной для участников рынка. Дуже дякую, пане Станіславе. Будемо розставляти наголоси, в тому числі і маючи на увазі ваші висловлювання. Єдине зауваження, за нинішніх часів слово «мужність» або ж «мужество» воно вже політично некоректно, тому що це начебто, да? Тому ми будемо говорити відвагу, знання і готовність. Дуже-дуже дякую. Дякую всім за участь, дякую за висловлені міркування. І нагадаю, що Energy Freedom – це програма, яку організовує Energy Club, провідна аналітична платформа в галузі енергетики. Нас можна бачити на Ютубі, Фейсбуку, LinkedIn, а також на 8 регіональних телеканалах. На все добре.
Цей фотоальбом належав видатному митцеві, обдарованому багатьма талантами. Усі фотокартки наклеєні так, наче змонтована стрічка фільму. Власник цього альбому – юнак із хутора Ладанського в Полтавській губернії, а нині села Новопетрівка на Сумщині – Іван Кавалерідзе. Він був нащадком кавказців, полонених грузин, що підозрювалися у співчутті до Шаміля. У середині 19 століття їх перевіз до України і зробив своїми кріпаками генерал Ладанський. Коли 14 квітня 1887 року сусіди, українські селяни Цинарідзе, Чоній, Караузакі, зібралися на об'їзді Петра Кавалерідзе та Килини Кухаренко, щоб привітати їх з новонародженим сином Іваном, хлопчику бажали щасливого життя, пророкували стати священником або ж волосним писарем. Тільки рідна тітка, у якої чоловік був художником, тихо мовила: «Нехай буде ким завгодно, аби тільки не художником». Але доля розпорядилася так, що Кавалерідзе став художником-скульптором, а згодом ще й кінорежисером і драматургом. З 1906 року він вчиться у Київському художньому училищі, куди йому порадив вступити його дядько, відомий археолог та художник Сергій Мазаракі. Щоб здобути кошти на прожиття та навчання, Кавалерідзе працює вечорами статистом у Київській опері. Саме з цього періоду починається його захоплення театром. Жінки у житті юнака з'являються рано, адже роботу скульптора без наторниць уявити неможливо. Але виникають думки, як ставитись до оголеної натури? Як до платонічної натхненниці мистецького твору, чи до нуртуючої жіночої плоті? Він переконує себе, що жінка – це натура, а не плоть, а він – творець. Але Іван мріяв про жінку, яка б вгамувала ці протиріччя. Звела воєдине душу і плоть, що була музою не тільки у творчості, але й в земному житті. І він знайшов її 1908 року, повертаючись із Києва на канікули до батька. В поїзді він кинув оком на симпатичну гімназисточку. Пізніше він згадував: «Слово за словом подружилися, а в лісочку полюбилися, та й швидко одружилися. А далі суцільна проза». Спочатку вони жили у Ромнах. У молодого подружжя народжується донечка та син. Кавалерідзе мріє навчатися у Петербурзькій академії мистецтв. І він їде до Петербурга, але сам, без родини. Його дружина Вікторія виявилась типовою провінціалкою, яка не дуже переймалася творчістю чоловіка. Та й батькам її не дуже подобався бідний зять, та ще й художник. 1910 року Івану Кавалерідзе пощастило поїхати на навчання до Парижа. Але він швидко занудьгував за рідною землею, тож повернувся до Києва. Тут він бере участь у конкурсі на спорудження пам'ятника княгині Ользі. Перемагає і в 1911 році встановлює скульптурну композицію. І раптом крутий поворот у бік кінематографа. Його запросили до московського філіалу кіностудії «Тіман і Рейнгард» скульптором-декоратором та гримером. Тож він мав намір з родиною виїхати до Москви. Але дружина відмовилась. «Я не поїду з тобою», – сказала вона. «Батько знайшов мені більш достойну кандидатуру – бухгалтера з банка. Я за нього піду заміж». Ось так несподівано розірвалися перші шлюбні стосунки, і Кавалерідзе став знову вільним. А у 18-му вітер революції знову заніс його у затишне містечко Ромни, де жила його колишня дружина. Але вороття назад нема. Вікторія – заміжня дама, а він – вільний художник. Кавалерідзе працює в Ромнах у відділі народної освіти, викладачем малювання у школах. Тут він створює перший в Україні значний пам'ятник Тарасові Шевченку. У Ромнах він захоплюється сценою. У театральному колективі Кавалерідзе з'являється нова муза. Це було друге велике кохання Івана – Ніна Йосипівна Калиновська. Вони одружуються. Ніна народжує йому доньку, молодшу Ніну, яку під час окупації закатували фашисти. 1923 року Кавалерідзе їде до тодішньої столиці України – Харкова для роботи над монументом «Слава праці», який був присвячений революціонеру Артему. Для життя йому надали зовсім крихітну кімнатку, в якій коли жив Павло Тичина.
Кавалерідзе згадував, як доводилося спати на купі газетного паперу у пальто при температурі 4 градуси. Дружині у Ромни він писав: «Зарплату затримують, фігуру закінчую, сил немає. Повторюється торішня історія. Півгодини працюю, годину лежу». Згодом до Харкова приїздить і дружина. Молоде подружжя було щасливим. Та несподівано сталося нещастя. Ніна Йосипівна якось гуляла вулицею, впала і ушкодила ногу. На все життя вона залишилася кульгавою. В театрі грати вже не могла. Красивий і статний Іван перестав з'являтися з дружиною на людях. Мабуть, він соромився її фізичної вади. В його житті почали з'являтися інші жінки. Адже в його крові, як він сам любив жартувати, текла ложка гарячої кавказької крові. Та наперекір усьому Іван не розлучався з Ніною. Після поразки на конкурсі «Могила» Тараса Шевченка у Каневі 1926 року, де ортодокси відмили його кращий проект, Кавалерідзе вдруге покликала муза кіно. 1928 року Іван Кавалерідзе залишає Ніну Йосипівну у Харкові і їде до Одеси, де плідно працює як сценарист і режисер. У цей період в житті майстра з'являється третя жінка – Валентина Равінська, яка відтіснила Ніну, законну дружину, на другий план. Валентина була досить посередньою актрисою, але дуже ефектною жінкою, яка здатна була створити навколо себе ілюзію радості і натхнення. Проте розсталися вони майже анекдотично і несподівано. Кавалерідзе згадував про це з гумором. «Одного разу вона прийшла до мене на знімальний майданчик і сказала: – Ванечка, ти знаєш, любий, я зустріла полковника. Він купив мені такі прекрасні туфельки, які ти мені ніколи в житті не купиш. Я від тебе йду. Ну і йди». І вона пішла. А він залишився наодинці з кінематографом. На зйомках фільму «Коліївщина» 1933 року Кавалерідзе зустрів своє четверте і останнє кохання. Надія Пилипівна Капельгородська була солісткою народного ансамблю Василя Верховинця, який брав участь у зйомках фільму. Йому було тоді 46 років, а їй 29. Надія залишила свого чоловіка і пішла до Івана. Не дивлячись на те, що у нього були дружини, законно і незаконно народжені діти, вона стала його і музою, і його рабинею. Чи міг бути в неї Ванечка голодний чи неодягнений? Ваня сценарій чи п'єсу пише, вона друкує. Ваня солдата ліпить, одягає на себе шинель і позує. Надія робила це із задоволенням, без претензій на власне «я». Хоча мала неабиякі здібності, що передалися їй від батька. Співала голосом Марії Литвиненко в «Ольгемут». У «Запорожці за Дунаєм» Лесь Сердюк, який грав Андрія, співав під фонограму Івана Козловського. Початок Великої вітчизняної війни застав режисера і його знімальну групу в Карпатах, де вони знімали фільм «Пісня про Довбуша». Повернувшись 20 вересня 41-го року додому, до своєї Надії, Кавалерідзе одразу ж налагодив стосунки з творчою інтелігенцією, яка була покинута і потерпала від голоду та нестатків в окупованому Києві. Українська національно свідома інтелігенція заснувала відділ мистецтва при самоуправі у Києві. Цей відділ очолив Кавалерідзе. Він робив усе, що міг заради людей. Та через кілька місяців змушений був піти з цієї посади, остерігаючись розстрілу у Бабиному Яру. А щоб вижити, він змушений був торгувати власними творами на базарі. Але і цього було достатньо, щоб після війни звинуватити його у співробітництві з загарбниками. Кавалерідзе впродовж багатьох років не міг знімати кіно. Лише через 15 років після війни йому дозволили зняти фільм «Григорій Сковорода». А у 61-му році Кавалерідзе знімає фільм «Повія» за романом Панаса Мирного з Людмилою Гурченко у головній ролі. А наступного року Іван Кавалерідзе потрапив у чорний список звинувачень. Кубіст, абстракціоніст, не наш. З якого боку не глянь – ворог. Це сталося після сумно відомого скандалу на виставці у Манежі, де Хрущов у своїй промові розгромив прогресивних художників.
Серед них був і Кавалерідзе, якого Микита Сергійович згадав як померлого. За наказом запопадливих чиновників, за одну ніч був зруйнований його пам'ятник Шевченку у Сумах. Сценарії Кавалерідзе перестали включати у плани кіностудій, а деякі друзі забули дорогу до гостинного дому. Але незламний життєлюб не втрачав снаги. Любив, як і в молодості, і його любили. На 75-му році Кавалерідзе важко захворів і був на межі життя і смерті. З Харкова приїхала його законна дружина Ніна Йосипівна, з якою він та Надія Пилипівна були усі ці роки у дружніх стосунках. «Як же ти далі будеш жити?» – спитала вона Надію. «Ти ж з ним не розписана, і квартира на Івана Петровича записана. Давай я з ним розлучуся, а ти вийдеш заміж». Чоловік лежить хворий без свідомості, а дружини вирішили переодружитись. Власне, Іван Петрович одужав завдяки турботам жінок. Усе, що можна було продати, було пущене на ліки. Після цього Іван Петрович прожив ще 15 років плідного творчого життя. Писав драми, ліпив, ставив пам'ятники, писав мемуари. Під час святкування 90-річного ювілею Кавалерідзе з трибуни довго розповідали про те, скільки він зробив для мистецтва. Майстер у президії почав дрімати. І раптом, після довгих чоловічих спогадів, на сцену вийшла Наталія Ужвій і каже: «Ось тут розповідали, який Іван Петрович – скульптор, який Іван Петрович – кінорежисер, який талант. А я вам скажу, який Іван Петрович – мужчина». Кавалерідзе, почувши такі слова, підняв голову, розправив плечі і гордовито оглянув залу. А Наталя Михайлівна продовжувала: «Який він джентльмен, як уміє цілувати руки, говорити компліменти і красиві слова. Поруч з Іваном Петровичем відчуваєш себе справжньою жінкою. Талант бути мужчиною дається не кожному». Останнім твором великого майстра, його «Лебединою піснею», у 1977 році став пам'ятник Григорію Сковороді у Києві. А через 17 років після смерті Кавалерідзе відтворили на Михайлівській площі колись зруйнований пам'ятник жінці, його перший пам'ятник княгині Ользі. А вже у 1997 році біля Золотих Воріт спорудили монумент Ярославу Мудрому за проєктом Івана Кавалерідзе. Навіки, hello. Хочу джейте Коломея. Роман Вікторович, ти не знала. У компанії «Вігор» акція. Хто має прописку Коломийського ОТГ, тому вікна за ціною матеріалів. І ця акція триватиме до 1 вересня. Я не забуду. Коханий, я знаю, де ми замовимо вікна. Поможіть зібрати кошти на лікування хворого хлопчика Стаднишин Петрика, який має інвалідність з дитинства. Дитині необхідні ліки, які коштують до 6 тисяч гривень у місяць. Курси реабілітації – кожні 3 місяці. Вартість одного – 92 тисячі гривень. Для матері трьох дітей без чоловіка – це захворювання.
Хмарні гроші. На рік потрібно пройти 5 таких курсів, а сім'я навіть на одну не має коштів. На роботу мама піти не може, бо за Петриком потрібний постійний догляд. Вимушена просити допомоги, щоб врятувати свого сина. Лікарі кажуть, що є шанс, але потрібні регулярні курси реабілітації та медикаментозне лікування. Кошти можна перерахувати на картку Приватбанку 51 68 74 27 29 06 93 71. Телефон мами Руслани 097 620 66 69 або 098 911 58 87. Нашої допомоги потребує Панкевич Володимир, 1986 року народження. Рік тому у чоловіка діагностували меланому шкіри правого плеча. Протягом цього часу було проведено 3 операції по видаленню лімфовузлів. На даний момент Володимиру терміново необхідна імунотерапія, вартість якої – $70,000. У родини уже немає коштів на лікування, тому звертаються до всіх небайдужих про допомогу. Кошти можна перераховувати на картку Приватбанку 41-49-49-93-45-57-21-74 на прізвище Панкевич Володимир Дмитрович. Допоможіть мамі двох дітей ходити. В Дяков Мар'яни виявили доброякісну пухлину, через яку жінка не може ходити. Потрібна термінова операція вартістю 350 тисяч гривень. Просимо усіх небайдужих допомогти. Картка Приватбанку 51 68 75 74 26 08 45 72. Телефонуйте 096 125 44 73. Житла у Коломиї, бульвар Лесі Українки, 13, відділ продажу 067 172 04 44. Вітаю вас! Як завжди, у цій порі на вашому улюбленому телеканалі програма «Музичний сюрприз» та я, її постійна ведуча Оксана Грищук. Щиро вітаю всіх, хто саме сьогодні в цю чудову днину святкує свій день народження, свій день ангела, а можливо, якусь іншу урочисту дату. Будьте всі здорові, щасливі та кохані. Отож, ми розпочинаємо програму, і я, Оксана Грищук, як завжди, бажаю вам тільки приємного перегляду.